Ще декілька років тому на вулицях наших міст люди з такими паличками сприймались доволі смішно та неоднозначно. Так зараз скандинавська ходьба набирає все більшої популярності. В Україні це чудовий вид спорту, це чудове кардіотренування, яке сприяє роботі серцево-судинної системи, зміцнює наш опорно-руховий апарат і загалом має дуже багато переваг. Сьогодні у курортному Трускавці, в курортному парку відбувається тренування зі скандинавської ходьби, а вже завтра на гірськолижному комплексі Буковиця стартує перший кубок зі скандинавської ходьби, на який зареєструвалися близько 100 учасників з усієї України. Я займаюся скандинавською ходьбою більш 2 років. Почала займатися як для себе, так і для того, щоб проводити групові заняття. Я тренер по фітнесу, роботаю у Києві, фітнес-клубі «Клуб здорового задоволення 5 елемент». І потім мені скандинавська ходьба дуже сподобалась, я почала виступати на змаганнях. Прошлому году ми їздили до Польщі в Мосіна. Я зайняла 1-е місце на чемпіонаті світу зі скандинавської ходьби серед жінок своєї категорії. Так само ми виступаємо на інших змаганнях, це і Кубок Європи, і Кубок світу. І запрошуємо всіх на змагання у Трускавець, на 1-й гірський кубок Буковиця. Сьогодні ми відкриваємо парк для скандинавської ходьби. Це перший в Україні парк, який ми відкрили у 2013-му. Зараз за допомогою реалізації проєкту ми розробили стенд і будемо проводити майстер-клас, будемо вчити людей ходити правильною технікою скандинавської ходьби. І є такий у нас сьогодні ще в регламенті, ми пройдемося просто одною із трас, яка зазначена на карті. Завтра на гірськолижному курорті Буковиця будуть проходити перші гірські змагання зі скандинавської ходьби. Відкриття в 10:30, урочисте відкриття, де будуть представлені люди з цілої України. Це Київ, Харків, Дніпропетровськ, Мелітополь, Одеса. Також запрошені були гості з Польщі, з Кульбушова, які також завітають на наші змагання. Тобто, можна сказати, формат міжнародних уже змагань. Зареєстровано учасників 98 чоловік. Серед них є діти з порушенням опорно-рухового апарату, слабозорі і тотально незрячі. Також є діти від 8 до 18 років. На старшому учаснику 72 роки. Для дітей і для людей з опорно-руховим апаратом і незрячих у нас буде кілометраж 2,5 кілометри. Він буде легкий. Це не буде гірська місцевість, це буде біля гірки, вони будуть проходити. Всі решта учасники на 5-10 кілометрів будуть долати трасу в підйом вгору і спуск вниз. Як же розвивалася скандинавська ходьба в нашій країні? В 2010 році я заснував першу в Україні школу скандинавської ходьби. З того часу ми підготовили більше 500 інструкторів по всій країні, наладили виробництво своїх палиць. І у 2018 році на базі школи ми створили федерацію. На сьогоднішній день федерація об'єднує 17 областей нашої України. Одним із напрямків розвитку нашої федерації – це спортивний напрямок. І сьогодні ми зібралися в Трускавці для того, щоб відкрити перший в Україні кубок, гірський кубок по скандинавській ходьбі в Буковиці.